Влаштовувати мітинги не можна, критикувати владу заборонено, сидіти в інтернеті теж не будете. Кремль поступово відбирає у росіян усе. Черга дійшла й до соціальних мереж, додатків для спілкування, месенджерів та навіть інтернету. У 2019 році Роскомнадзор планує впровадити нову технологію боротьби із забороненими сайтами, в тому числі із популярним сервісом для спілкування Telegram. Це вже не перша спроба заблокувати саме цей додаток. Російська влада стверджує, що через те, що сервіс не контрольований, його використовують екстремісти та терористи. Насправді ж, Кремль боїться зародження протестних рухів. Діло не тільки в Телеграмі, не стільки навіть в Телеграмі. Це політика Роскомнадзора по встановленню контролю над інтернетом. Дело в том, что Телеграм – это как бы частный случай, но вообще российское государство, по примеру других авторитарных режимов, давно тянет свои щупальцы к интернету, как к такой территории свободы. Пытается там все, знаешь, взять под свой контроль, заблокировать все, что ему не угодно, пытается навести там свои порядки и строить там такую Россию-2, то есть такой, как бы, такой же авторитарный режим, да, с цензурой, как и происходит в реальности. Нині в Росії доступ до заборонених сайтів блокується за IP-адресою. Це унікальний код, який має кожен комп'ютер та пристрій у мережі. Та через це страждають нейтральні ресурси. Наприклад, навесні цього року, намагаючись побороти месенджер Telegram, Роскомнадзор заблокував близько 11 мільйонів IP-адрес, які не несли в собі нічого протизаконного. Тож такий метод не надто ефективний. Роскомнадзор, он обломил, что называется, зубы сломал свои на Телеграме. Он понял, что он физически, технически не в состоянии реализовать тот месседж, который посылает ему центральные власти, да, в лице администрации президента. Месседж взять под контроль в интернет и заблокировать все, что невозможно контролировать. Именно поэтому Телеграму хотят заблокировать. Тепер завдяки новій розробці Роскомнадзор сподівається блокувати абсолютно усе, що вважатиме за потрібне. Обладнання для блокування закуплять за державні кошти. І на це влада готова витратити аж 20 мільярдів рублів. Якщо ви подивитесь структуру російського бюджету, то на безпеку і оборону розходи завжди ростуть, і вони завжди в недосягаємості від будь-яких секвестрів. Да? Це на образування, медицину можуть сокращати розходи. А на те, що підтримує свою власть, да, і розширяє свої границі, у российских властей всегда на это деньги есть. Это приоритетно для них абсолютно. И поэтому на попытку установить контроль над интернетом тоже российские власти, конечно же, найдут деньги. Абсурдним таке нераціональне використання грошей вважають і росіяни. Більше того, за словами російського блогера Самсона Шоладемі, ця нова розробка і так зване обладнання не дадуть жодного результату. Я не буду писати про хворих дітей і людей похилого віку, на яких можна було б витратити ці гроші, які Роскомнадзор фактично пропонує викинути, адже технічно заблокувати Телеграм неможливо. Національна програма підтримки та розвитку села в РФ 15 мільярдів рублів щорічно. Звичайно, вона не настільки важлива, ніж проблема блокування Телеграма. Якийсь, ну, дуже дорогий для всіх нас виходить Роскомнадзор, чи не так? Цивілізований світ вже особливо не дивується спробам Путіна обмежити свій народ у всіх правах та контролювати усі аспекти життя громадян. Проковтнули пенсійну реформу, проковтнуть і обмеження доступу до інтернету.